Всім привіт! Ви на каналі Містер Едуард. І сьогодні в мене буде відео про розпаковочку. Я отримав невеличкі подарунки, я їх хочу вам показати. І так почнемо. Я вам все конкретно покажу. От у цього ММДМСа червоного, отут на голові відкривається ковпачок, і туди цукерки сиплються ММДМС. І тут іще є в комплекті. От така пачка ММДМС жовтого з арахісом. От такий жовтий з камерою. В нього теж є рука. І сиплються конфети в оце відерце, а от у цього у ракушку. У цього теж ММДМС є. Теж жовтого кольору з арахісом. І ще у мене є от такий гігантський чупа-чупс. І в ньому багато маленьких чупа-чупсів. Я вам це відео не покажу, але в другому відео я вам покажу, що в ньому всередині знаходиться. Як ви бачите, от такі красиві ще стаканчики йдуть з надписью ММДМС. Мені дуже любляться от такі статуетки. Це літом такі продавали часто, бо ви бачите, що це анквалагіст. У нього труба, очки та риба і пластик. А от у цього камера у формі качечки і рушничок. Якщо вам любиться от такі статуетки, ставте лайк. У цього так само відкривається тут ковпачок. Якщо вам любиться це відео, ставте лайк, підписуйтеся на канал Містер Едуард. Всім пока!